Навіть сьогодні, коли пенсіонерка Тамара Сергіївна Борзовська згадує цей передсвятковий день, вона не може спокійно дивитися на цю підпірну стіну. Тоді, коли вийшла з підвалу будинку, пройшла декілька метрів та почула страшний гуркіт, спочатку навіть не зрозуміла, яке диво врятувало її від неминучої смерті. Тільки я вийшла з підвалу з банками, бо це підготовлювались до свята, як відчула такий взрив. Я думала, що взірвався газ або стукнулись машини десь. Боже, з мене було б там нічого не було, бо там же ж каміння, страшно велике каміння. Мешканці шостого будинку на Дорошенка розповідають, що стіна почала вигинатися ще 3 роки тому. Під дорогою прорвало каналізацію, стало підмивати і сам будинок. У підвалі сформувалася яма, стіни дали тріщини. Мешканці звернулися в ЖКП «Центральне». Там пообіцяли допомогти, але традиційно за браком коштів нічого зробити не встигли. Не розраховуючи більше на комунальників, мешканці самотужки залатали стіни та навіть зробили косметичний ремонт. А ЖК я тут не бачу. 3 роки я не бачу. Тільки в мене записка. Заплатіть, заплатіть. А за що я не знаю? Знаєте, пише бумага. Що таке? От трещини дало, то я трещини позароблював. І в мене квартири. І от їм там стінки роблю. І зараз хочу зробити фасад. Та справитися самотужки із зруйнованою стіною мешканці будинку не можуть. Кажуть, стіну починало вигинати після того, як їх вулицею збільшили потік транспорту через будівництво на Театральній. Натомість у комунальному управлінні підозрюють руйнація стіни наслідки надто снігової зими. Спеціальна комісія вирішила загородити місце обриву та зробити тимчасові підпорки. Щоб провести капітальний ремонт, комунальники готують проект та шукатимуть гроші на його здійснення. Поки до затвердження міського бюджету ми немає в нас коштів, поки не буде бюджету, але будемо просити підрядну організацію в рахунок там своїх якихось коштів зробити, в подальшому ми з нею розрахуємося. Тим часом жителі будинку сподіваються, що поки буде готовий проект, а віднайдуть кошти на ремонт стіни, у дворі їх будинку не станеться лиха. Адже каміння продовжує осипатися і досі, незважаючи на підпори та обіцянки чиновників. Наталка Пастухова, Володимир Захаров, новини Рівного.